якщо ти маленького зросту, то знаєш, як нелегко буває добратися до улюблених смаколиків. Але свої проблеми бувають як і у низьких, так і у високих людей. Хочеш дізнатися, які? Тоді дивись наше відео. Де ж друзі? Знову запізнюються. Нарешті! Вітання! Привіт! Ух, це було близько. Привіт, Роуз! Я так скучив. Лео, мабуть, достатньо обіймашок. Добре, добре. Ходімо. Хто ж не любить смачно поїсти? Усі люблять. Повідомлення? На вас на кухні чекає апетитний пончик. Він дістанеться тій, хто буде швидшою. Мій пончик. Ха-ха, я швидша. Гей, прибери драбину. А я можу ось так. Дай мені пройти. Так, я прибігла перша. Пончик мій. Не так швидко. Я перемогла. Що? Ах, ти ж дрібна хитрюга. Усмішку. Гей, я тут. Може, мене так краще видно? Так? Чи може мені стати з цього боку? Бідний наш маленький Лео. Давай йому допоможемо. Інша справа. Клас! Мої однокласники найкращі. Круте місце. Два коктейлі, будь ласка. Добре. Це вам. А другий, теж вам. Ні-ні, я з дівчиною. А, тепер я її бачу. Дякую. Ні, так не дуже зручно. А у вас є соломинка? А у вас є соломинка? Звичайно, зараз. Ні, потрібна довша. Замала буде. Ще довша. О, круто! Дякую. А мені тут подобається. І музика хороша. І справді. Здається, усі конспекти взяв. Аго, ти ботаніку! Давай сюди свої грошики! Не хочу, не буду. Віддай, кому кажу! Тільки не по обличчю. Іди сюди, я тобі влаштую. А ти спробуй. Це ще не все. Тобі кінець. Ага, розмріявся коротуне. Уже прийшли? Ні, мабуть, здалося. Він що, нас не побачив? Ні, вже цього разу точно прийшли. А в твоєму житті були кумедні ситуації через зріст? Поділися своїми історіями в коментарях. Напевно, дзвінок зламався. Ну що ж, почекаю друзів ще трохи. Як ви тут опинилися? Ти просто нас не помітив. Ви серйозно? Так, треба було лише подивитися вниз. Нарешті я в ліжечку. Сьогодні був такий насичений день. Пора спати. Треба придбати більше ліжко. Добре, що в мене не лише довгі ноги, а й руки теж. Ах, блаженство. Ось так краще.
На добраніч. Мені дуже подобається це кафе. Ваше замовлення? Дякую. Який апетитний сендвіч. Уявляю. Ох, я вже так зголодніла. Коли ж мій принесуть? Ваш сендвіч готовий. Чудово, якраз мій розмір. Ходи на сюди. Нічого собі. І як у тобі поміщається стільки їжі? Ти ж така маленька. Та це так, перекусити тільки. Смачно! Ця нова гра така класна! Я 2 дні грав безперервно. Ауч! Гидке павутиння. І так завжди. У тебе там ще це, гніздо на голові. Я нічого не бачу. Що вона пише? Чому я сів на задню парту? Що ж мені тепер робити? Так, у першому Б. Що там далі? Усе ясно. У вас залишилося 15 хвилин. Ну чому я такий маленький? Так нечесно. Ця дрібнота така смішна. Дивись, хто тут. Стояти! Дайте пройти до моєї шафки. Гаразд. Оп, лови. Поверніть мій рюкзак. А ти його спіймай. Я ж казав, вони кумедні. Я вам ще покажу. Поверніть мій рюкзак. Ой-ой-ой. Ой! Ми просто пожартували. А ви думаєте, ви високі. Ось вам. І... Хочу те печиво. За що мені ці муки? Я так просто не здамся. Берусь до операції із захоплення печива. А ось і я. Привіт, моє любе. Ой. Ай. Я жива? Чим би перекусити? О, шоколадне. Те, що потрібно. Ні! Печиво! Прощавай. Я купив кілька ігор для нової приставки. Вона ж вийде лише за місяць. Ох, яка гарна дівчина! Я хочу з нею познайомитись. Ну, ходімо. Привіт, я Джейкоб. Це Лео. Привіт, секунду, я відповім. Слухай, вона мені дуже подобається. Підіграй мені, прошу. Добре, друже. А як тебе звати? Я Роуз. Ледве не забула представитися. Ех, чого не зробиш для свого високого друга? Яка весела актриса! Цікаво, чи Роуз схожа на неї? Вітаю! Скоро випускний. Час сукню шукати. Еге ж, вже час. Але який вона все-таки має вигляд? Роуз, тривай! Ого, ти руда? Нарешті я тебе побачила! Ура! А потім він покликав мене на побачення. І ми гуляли містом. Було так романтично. Загалом мені усе сподобалося.
але наступного разу я хочу сходити в кіно. Гей, Роуз, почекай свою маленьку подругу! Ні, теж не те. Оу, симпатична ковтинка! І цю теж, мабуть, примірюю. Що? Тут усе видно. Гаразд, доведеться вибирати так. Вау! Ні, не підходить. Так, ходімо далі. Яка сукня? Просто супер! Ну ні, це для високих. Піду примірюю. А ще вище не можна було повісити? Якась неправильна примірювальна. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!